Доброго вечора. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Яковсон. І я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку випуску стисло про головне. Сьогодні перший дзвоник пролунав в усіх українських школах. Як День знань відзначили миколаївські заклади освіти – у випуску далі. 16 новеньких шкільних автобусів отримали кілька районів Миколаївщини. Це стало можливим завдяки програмі співфінансування. І сьогодні в усіх миколаївських вишах відбулась церемонія посвяти у студенти. Далі про ці та інші події більш докладно. Отже, перший дзвоник пролунав сьогодні в усіх миколаївських школах. Не стала виключенням і загальноосвітня школа номер 39 імені Юрія Макарова. Як зустрічали першачків та які сюрпризи підготували для них, бачила наша знімальна група. До свята в цій школі готувалась ґрунтовно, адже для першачків, яких цього року тут 78, цей навчальний заклад стане другою домівкою аж на 12 років. До речі, є ще одна причина святкового настрою вчителів цієї школи. Наша школа сьогодні святкує ще одне визначну подію в нашому житті. Серед майже 70 шкіл міста Миколаєва наша школа після ліцеїв і колегіумів посіла 16-те місце, склавши зовнішні незалежне оцінювання з української мови. Перші подарунки школа вже отримала – відремонтований хол. Стало це можливо завдяки ініціативі місцевих депутатів та міського управління освіти. Тут реалізовувався перший етап проєкту «Наша нова школа». Сам по собі проєкт, його, в общем-то, так скажем, ідеологічна составляюча, да, это изменение в корне, статизация школьного информационного и бытового пространства. Естественно, на том этапе, значит, мы это представляли все в виде визуализации. Вот, и было много вопросов. Директори зацікавились, але не поспішали одразу запроваджувати його у своїх школах. Ризикнуло лише кілька. Отметить хотілося б, що недовір'я к этому проекту було сразу ощутимо. И в первых шагах, это школа 39-я, это первая школа, которая реализована в рамках этого проекта. Вот, я, кстати, заканчивал эту школу. В настоящее время в работе у нас находится 12-14 заявок, над которыми дизайнеры работают для визуализации. Зараз школа зустрічає гостей у відремонтованому холі, на черзі перекриття даху і оновлення фасаду. Останній потребує капітального ремонту. Школа – одна зі старіших. А поки до початку святкової лінійки залишаються лічені хвилини. Урочисто запрошують першокласників. Їх супроводжують 11-класники, передають їм естафету знань. Ось міцно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас маленьких першачків. Ми привели собі на зміну маленьких учнів. Перший клас. Учіться, любі, на відміну. Ростіть, мужнійте. Добрий час. Прозвучали настанови від учителів та батьків першокласників. Багато хто з них навчався тут. Я цю школу пам'ятаю з самого дитинства, тому що тут більше 40 років учила дітей моя мама. 10 років учився тут я. Я з радістю довіряю свою внучку тим преподавателям. І ось довгоочікуваний момент. Оголошують імена учнів, які пронесуть святковий дзвоник. Він, до речі, лунатиме тут в 77-ме. Зі святом! Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. З особливим настроєм зустрічали 1 вересня у Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер 7, адже нинішній навчальний рік для закладу – ювілейний. Урочисто і водночас по-сімейному тепло, як і 55 років тому, коли вперше відкрилися двері закладу, зустрічає своїх вихованців Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 7. Сьогодні тут навчаються, виховуються та оздоровлюються діти із серцево-судинними захворюваннями з усієї області. Рідною домівкою стала школа для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також з малозабезпечених та багатодітних родин. Тут здобувають освіту і соціально адаптуються понад 60 дітей з особливими потребами. Я прийшов з 5 класу, але мені було дуже трудно. А потім, коли я вже трохи привикаю, учителі, директора, все, я вже
как сказать, лучше учить всех классов. Традиційно найбільша увага цього дня прикута до першокласників, трохи розгублених і надто зосереджених. Так хотіла того моменту теж статися. І от, наконец-то, случився этот момент. А що ти будеш робити в школі, розповідати? Учитися, узнаватися нове. І потім я стану хорошим. В цей чудовий світлий ранок школярами ми здаємо старшокласникам говорим, знаєте, ми не підведемо. Нинішнього навчального року в школі планується запровадити чимало нових цікавих проєктів. Вирішили зробити такий експеримент і в кожний клас закупили такі нові парти, які називаються шкільні конторки. Вони дають можливість дитині позбавитися і, в принципі, профілактику сколіозу. Це раз. По-друге, дитина, який, знаєте, зараз у нас є діти з таким нюансом, як гіперактивність, це дає можливість дитині зосередитися, сконцентруватися. Щирі слова вітання від вчителів та почесних гостей свята, піднесений настрій, радісні і водночас схвильовані обличчя учнів та батьків, урочиста і зворушлива атмосфера. Саме таким запам'ятається для дружньої шкільної родини 7-го інтернату ранок 1 вересня, ювілейного для закладу навчального року. Анжеліка Топчій, Олександр Пантене. А у селі Миколаївське Вітовського району цього року по-особливому урочисто святкували День знань. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Здравствуй, школа, здравствуй, школа. Сильце двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись. Ти скоріше нас тримай. Школа у селі Миколаївське сьогодні приймає 18 першокласників. Це найбільша кількість школярів за попередні 10 років. Діти запевняють, що готові пізнавати нові знання і обіцяють старанно вчитися. Я йду в школу, щоб всьому тут навчитися. Я йду в перший клас, щоб стати розумним і прославити Україну. Учням початкової школи в цьому навчальному році обіцяють чимало змін. Діти будуть навчатися за новою програмою. Ця програма полегшена, тому що відмінено техніку читання, а також нашою педагогічною радою вирішено ввести зелену ручку як виправлення помилок та виставлення оцінок в початковій школі. Це мій перший клас. Діти дуже маленькі і з ними потрібно дуже багато проводити роботи. Чимало нового очікує і педагогів. Мова йде не лише про змістове наповнення, а й про підхід до засвоєння знань. Насамперед, іноземних мов читання і математики. Першокласникам не задаватимуть домашніх завдань. Сидіти майже всі уроки лише в класі тепер не обов'язково. І все це для того, щоб дітям було цікавіше та легше вчитися. Досягнення кожного учня тепер буде обговорюватися тільки з батьками. Тобто батьки, навіть тих учнів, які мають низькі показники, будуть сміливо приходити до школи і спілкуватися з вчителями. Для нас, вчителів, це найголовніше. По-особливому радіють спрощенню навчальної програми родичі першокласників. Я дуже задоволена, оскільки нашим дітям буде набагато легше вчитися в школі, та й батькам буде набагато легше з ними вчити уроки, займатися. Я вважаю, що це на краще, тому що діти будуть думати, а не просто зазубрювати матеріал, який їм дає програма. І ті знання, які вони будуть здобувати, знадобляться їм у майбутньому. Початкову школу в селі Миколаївське відкрили в 1952 році. Через 32 роки її реорганізували в середню. Нині ця школа є однією з кращих у Вітовському районі. Сьогодні за парти тут сіли 145 школярів. Хочу всіх привітати учнів всієї України, бо це найпрекрасніше свято. Дзвенить дзвінок, веселий, галасливий. Та й срібний голос чують від усіх. Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Свою рідну школу з днем народження та днем знань приїхав привітати депутат Миколаївської обласної ради Геннадій Рубський. Тут він виріс та колись пішов у перший клас, а сьогодні вітав тут першачків. Сьогодні за парти Баштанської загальноосвітньої школи сядуть 77 першокласників. У навчального закладу подвійне свято. Школі виповнилось 30 років.
Народження, рідна школа! Привітати дітей прийшли вчителі та директори, які розвивали школу всі ці роки. Почесними гостями були депутати та меценати, випускники, серед яких і депутат Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» Геннадій Рубський. Тут він провів своє дитинство та юність. Разом із школою ріс та розвивався. Враження, що час просто зупинився саме тут. Мені дуже приємно знаходитись тут. 30 років пролетіло, як одна мить. Я мало чого пам'ятаю з інституту, я ще менше пам'ятаю з початку своєї трудової діяльності, я маю на увазі емоційне забарвлення, але я добре пам'ятаю майже кожен день своєї рідної школи, свого шкільного життя. 20 років тому 11-класником Геннадій Рубський за традицією ніс першокласницю на плечі із дзвоником. Сьогодні він мав можливість згадати та знову пережити всі ті емоції. Геннадія Рубського добре пам'ятають вчителі. Ще з дитинства він відстоював свою позицію, був активним та творчим учнем. У цей святковий день депутат від партії «Відродження» подарував своїй школі багатофункціональний пристрій – принтер, сканер та ксерокс. Сьогодні школа пишається випускниками, які піклуються і допомагають їй. Дуже радує те, що такі наші випускники, якими ми пишаємось, зокрема, як і Геннадій Іванович, самі звертаються, самі з ініціативою приходять сюди, цікавляться життям школи, зустрічаються з вихованцями. Маємо подарунків багато, головне, маємо увагу нашого колишнього випускника, зараз депутата обласної ради. Фактично, школі 104 роки, але новий відлік почали після реорганізації. Нова будівля функціонує з 1986 року. Це опорна школа міста, і весь педагогічний колектив готовий вже зараз працювати та навчати дітей за цьогорічними нововведеннями. Ми за те, щоб вихованці приходили з радістю, щоб вони хотіли йти до школи не тільки спілкуватися зі своїми однолітками, друзями, а вони мали бажання і надалі вчитися, щоб їм це не було зайвим навантаженням, а щоб їм було радісно йти до школи. Школа пишається тим, що багато вчителів є випускниками навчального закладу. На урочистій лінійці вітали грамотами та подяками учнів та педагогічний колектив. Святкові номери для запрошених готували самі школярі. Традиційно першачків за парти повели 11-класники. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні 1 вересня 16 шкільних автобусів передали районам Миколаївщини. Їх придбання стало можливим завдяки спільному фінансуванню з державного та обласного бюджетів. Загалом, згідно з цільовою програмою Миколаївської обласної ради, районам планується передати 27 автобусів. На їх купівлю з бюджету області було виділено 19 мільйонів гривень, ще 19 мільйонів надано державою. Без такого співфінансування за схемою 50/50 це було б неможливо. На ці гроші ми купили 27 автобусів, які сьогодні ми урочисто роздаємо, з тим, щоб в кожному районі, в наших закладах, в новостворених, опорних, діти могли довозитися з найвіддаленіших сіл саме до закладів. У майбутньому схема фінансування зміниться. Міністерство освіти і науки пропонує співфінансування 70/30, причому левову частку платитиме держава. Автобуси буде розподілено по всіх районах. Крім того, до Казанківського та Новодеського районів буде відправлено додаткові машини замість тих, які у 2014 році були передані в зону АТО. Додатковий транспорт отримали так звані опорні навчальні заклади. Хочу звернути увагу ось на який компонент. Ті райони, де були створені опорні заклади, отримують додатковий транспорт і вже отримали додаткове фінансування. Серед таких я би назвав Вітовський район, це село Комсомольське, Комсомольська школа, і Новобузька гімназія, які отримали понад 5 мільйонів гривень на поліпшення матеріально-технічної бази. Вкрай важливо, в рамках реформи освіти, якої передбачається створення на території області мережі опорних шкіл, забезпечити дітей, які проживають в сільській місцевості, транспортом, для того, щоб вони мали змогу отримувати якісну освіту. Хочу відмітити, що це дійсно дуже важливе событие по той причині, що у нас в країні зараз проходить образовательна реформа. І одна із основних направлень цієї реформи є створення сіті опорних шкіл, в которых бы дети могли получать действительно качественное образование,
а не то образование, которое они зачастую сегодня имеют, когда у нас фізкультуру, математику, географію, історію преподає один і той же преподаватель. На прогресі в реформуванні освіти наголосила і голова обласної ради Вікторія Москаленко. Сьогоднішній захід не тільки показує, що, незважаючи на все, є і місцева влада, є регіональна влада, є підтримка від народних депутатів, від громад, тому що автобуси, які направляються в райони, це ознака того, що прогрес в освітній галузі відбувається. Це ознака того, що йде оптимізація шкіл, і ми направлені на те, щоб освіта в районах, освіта наших дітей мала рівень європейської. Після вітальних промов ключі від автобусів було урочисто вручено начальникам районних управлінь освіти. А щоб дорога була щасливою, автівки було освячено. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Обласний Миколаївський суд розглянув апеляцію підозрюваного в причетності до вбивства в Кривому озері Миколи Хоменка. Адвокат підозрюваного Давиденко оскаржив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою його клієнта. Захист наполягав, що в справі недостатньо доказів, які б свідчили про перевищення повноважень безпосередньо арештованим сержантом Хоменком. Сам підозрюваний заперечує свою участь в побитті та вбивстві потерпілого Цукермана. Можу сказати за себе, я абсолютно ніяких протиправних та дій проти Цукермана я не робив. Я жодного разу його не вдарив нічим, тим більше спеціальними засобами, оскільки в мене їх навіть не було в руках і при собі. Прокурор акцентувала увагу саме на ризику ухилення від відповідальності за скоєний злочин підозрюваним у випадку зміни запобіжного заходу на домашній арешт. Також експертиза ще не зробила остаточний висновок стосовно побоїв Цукермана, та й знайдені не всі докази. Слідство не виключає ймовірність того, що, потрапивши на волю, підозрюваний спробує впливати на експертів і свідків. Апеляцію захисника Давиденка на ухвалу слідчого судді залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду від 25 серпня 2016 року, якою задоволено попитання слідчого прокуратури Миколаївської області свідчити про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Хоменка Миколи Миколайовича залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає чинності з моменту її проголошення, є остаточною і оскаржено в касаційному порядку не підлягає. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Церемонія посвяти студенти відбулася в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Студентські квитки отримали майже 2400 студентів. Традиційно на сходах університету стоять першокурсники. Вчорашні абітурієнти знову готові сісти за парти, але вже за університетські. Я дуже хвилююсь, це для мене вперше такий великий захід. Я сподіваюся, що моє навчання тут буде дуже продуктивним і я вийду дуже гарним спеціалістом. Мені подобається філологія, вчити англійську мені подобається і українську мову теж. Я вирішив це об'єднати, мені це подобається. Я довольний, що я поступив сюди. Я здавав ЗНО і здав нормально. Я спочатку хотів тут навчатися і я задоволений, що поступив на бюджет. У цих хлопців та дівчат все ще попереду – лекції та практичні заняття. Наступні 5 років для них ще безтурботні. Сьогодні у вас розпочинається новий етап вашого життя. Етап найпрекраснішого відрізку життя в вашому житті. Це ті роки, які ви завжди будете згадувати тільки найкращими словами. И я хотел бы поздравить всех первокурсников и сказать им, что с этого дня у них начинается 5 самых замечательных, самых ярких, самых веселых и самых ответственных лет жизни. С праздником! До речі, вітаючи сьогоднішніх студентів, Юрій Любаров запропонував зробити зіркову алею, де будуть розташовані зірки відомих викладачів та випускників цього вишу. На адресу першокурсників прозвучало ще чимало теплих слів і настанов, але головні вітання – від ректора.
Дозвольте мені сьогодні, в День знань, поздоровити не тільки наших студентів і працівників нашого навчального закладу. Дозвольте мені поздоровити всіх, хто причетний до тих, хто передає свої знання, свою душу і серце дітям. Приєднуємось до цих вітань. Щасливого дорослого життя. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 1200 вчорашніх старшокласників відсьогодні є студентами Миколаївського національного аграрного університету. Їх, а також весь колектив вище вітали поважні гості. Ректор університету В'ячеслав Шибанін зачитав привітання від міністра освіти і науки України Лілії Гриневич та наголосив на високій якості роботи свого колективу. Свідчення цього, зокрема, той факт, що Миколаївський національний аграрний університет 5 років поспіль є на першому місці серед миколаївських вишів та серед профільних по всій державі за кількістю переможців всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів. Більше 50 наших студентів отримують стипендії президента, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, імені Грушевського та інших. І тому не випадково в Україні всі знають, що студенти Миколаївського національного аграрного університету є найкращими. В університеті сьогодні навчаються 8,5 тисяч студентів, а серед його випускників чимало відомих і успішних миколаївців. Мені завжди особо приємно говорити привітні слова іменно в цьому вузі, тому що в період з 92 по 97 год іменно в цьому вузі я проходив своє обучення. Іменно здесь я отримав свій диплом у вищому образованні. Від себе особисто та від імені голови облради колектив вишу привітала депутат обласної ради і керівник потужного сільськогосподарського підприємства «Золотий колос» Надія Іванова, яка, до речі, також є випускником аграрного університету. Я дуже пишаюся цим. І всі ці роки, і навчання, і після цього ми нерозривно зв'язані. Бо я аграрій, я цим живу. Тут я захищала свою кандидатську. В мене працює сьогодні на підприємстві більше 42 випускники нашої альма-матер. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Урочисто новий навчальний рік розпочався і в університеті культури та мистецтв. Цього року до вишу вступили 370 студентів, яких з початком навчання привітало керівництво університету, батьки та друзі. Креативні, молоді і красиві – саме так коротко можна охарактеризувати студентів, які сьогодні вперше переступили поріг університету культури. Серед них Марія Діячкова. Дівчина обрала музичний факультет, спеціальність фортепіано. У майбутньому мріє викладати уроки музики дітям. Лишилося для цього отримати вищу освіту. Я вже працюю, ось це другий рік, і крім цього практика в музучилищі. Вони просто дуже милі. Вони так хочуть вчитися, у них така от дитяча непосередственність, жадність до знань, це дуже приємно. Максим Ніконов навчатиметься на факультеті культурно-дослідної діяльності. Каже, що мріяв про це ще з дитинства. Я з самого початку учебного року в школі вже знав і планував, що я поступлю сюди, іменно на цей факультет, так що я планував це зарані. Хочу працювати по професії, приносити радість людям і улыбку. Буду організатором якихось масових зустріч. Цього року в університеті кардинально змінився підхід до викладання. Керівництво вишу обіцяє запровадити європейський стиль навчання. Лекція сьогодні так, в тому виді, в якому ми її представляли раніше, не цікава вже сьогодні студентам. Вона повинна бути креативною, вона повинна бути цікавою, вона повинна бути супроводжуватися сьогоднішнім матеріалом, сьогоднішнім фактажем. Можливо, завдяки новаторським підходам до викладання, а можливо й талантам самих студентів, але факт залишається фактом. Університет має високий показник успішних випускників, які вийшли із цих стін. Чому, закінчуючи один і той же самий університет, навчаючись в одній і тій самій групі, хтось є успішним, а хтось не дуже? Знаєте чому? Тому що університет вас навчити не може. Але ви навчитись в університеті можете.
Святкову програму до Дня знань підготували й самі студенти Університету культури та мистецтв. В урочистій програмі брали участь як випускники, так і новачки, у яких навчання ще попереду. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на Миколаївщині відбувся всеукраїнський турнір з гандболу пам'яті заслуженого працівника сільського господарства Володимира Погорєлова. Між собою змагалися жіночі команди. Ці змагання проводяться вперше, однак організатори одразу вийшли на всеукраїнський рівень. Ми все-таки цей турнір ще лілеяли при Володимирі Ігоровичі, коли він ще був живий. Ну, к сожалению, зараз ми проводимо пам'яті його. Не дождались мы прожизни этого турнира, но это первый турнир, как говорится, будем его ежегодным делать. Слід зазначити, що турнір пам'яті Володимира Погорєлова – один з етапів підготовки до змагань у Суперлізі. Тому готувались команди до нього сумлінно. Миколаївські дівчата доклали максимум зусиль. Команда готувалась согласно плану. На зборах были все игроки, которые будут заявлены в новый сезон. В принципе, есть у нас небольшие в потере из-за травм на начало сезона игроков. Это и игроки основного состава, и игроки второй команды. Но я думаю, что девочки в ближайшее время восстановятся. Суперниці були сильними. На турнір приїхали кращі гравці, адже рівень змагань високий. Двобої між командами були запеклими, хоч на майданчику змагались дівчата. Миколаївки, як господарі поля, довели, що вони найкращі. Вибороли перше місце, обігравши вище училище фізичної культури. Третім стала команда «Спартак» з Кривого Рогу. Тренер переможців зазначає, що напередодні чемпіонату України розслаблятись не варто. Ми ростемо, значительно ростемо. Но еще много работы, очень много работы над защитой в первую очередь. Ее надо немножко, у нас мы еще не сыграны в плане того, что командной защиты. Где-то моменты индивидуального провала не помогает второй человек. То есть это командная защита, нам ее надо еще отработать немножечко. Перерви між змаганнями не буде. Вже 2 вересня о 18 та 3 вересня об 11 наші дівчата в рамках старту чемпіонату України з гандболу серед команд Суперліги прийматимуть чинного чемпіона львівську галичанку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток, а першачків і їх батьків вітаю з 1 вересня. Успіхів і до зустрічі в ефірі.